на сучасні комбайни і елеватори, потужні землеобробні машини та інноваційні агродрони. Це лише маленька частина того, що можна побачити на 12-й міжнародній виставці сільськогосподарської техніки і обладнання «Інтерагро». Сьогодні виробники з 14 країн світу презентують тут свої найновіші надбання. Серед них – національні експозиції Німеччини, Франції та колективна Китаю. Знаєте, я сам вчорашній фермер, і от за свій час я постійно відвідував виставки, тому що я бачу тут сучасну техніку, сучасні технології, а це все дає розвиток нашому господарству. Щороку в нас збільшується кількість учасників таких виставок, кількість експонатів. Це свідчить про те, що до України посилюється інтерес у цій сфері, а саме інтерес до того, що Україна стає світовим лідером по виробництву продовольства. Ми займаємо впевнено зараз другу сходинку в поставці зернових культур. Ми перші в світі по продажу на світові ринки олії. Ми в п'ятірці найбільших продавців кукурудзи, пшениці і ячменю. І ніхто, жодна країна не може скільки збільшити, як ми в перспективі. І оця техніка, яка тут присутня, вона дає можливість це зробити. Український агропотенціал нахвалюють і німецькі експортери сільгосптехніки. Кажуть, працюють не один рік з великими агрохолдингами. А от малий бізнес, за їхніми спостереженнями, в Україні просідає. Підприємцям банально не вистачає грошей на сучасну професійну техніку. І тут би не завадила допомога з боку держави. Покупають техніку не тільки крупні холдинги, але й покупають і середні фермерські господарства. Є пожелання, щоб все-таки середнім малым хозяйством немножко помогали, да, то есть это могут быть какие-то субсидии, это могут быть хотя бы какие-то льготные кредиты. В агрохолдинге это хорошо, мы рады, я тесно сотрудничаем, но нужно развивать средний бизнес, и тогда, наверное, ну, сельское хозяйство на Украине будет еще больше процветать. Натомість у Мінагрополітики кажуть, подібні механізми запущені та працюють доволі успішно. Справа лише за бажанням аграріїв нею користуватись. Адже в бюджеті на 2019 рік на підтримку агропромислового комплексу планують спрямувати майже 7 мільярдів гривень. З них майже 1,5 мільярди підуть саме на компенсацію сільськогосподарської техніки. Ми зберігаємо напрямки, навіть розширюємо їх, але все те, що було в минулому році, навіть якщо підтримка нашої вітчизняної техніки, компенсація, то вона збереглася в цьому році і в наступному році буде. Організатори «Інтерагро-2018», компанія «Київський міжнародний контрактовий ярмарок» запрошує всіх зацікавлених відвідати стенди найкращих вітчизняних та світових виробників, поспілкуватися наживо з експертами та протестувати агротехнології майбутнього вже сьогодні. Виставка діятиме до 1 листопада у Міжнародному виставковому центрі. Євгенія Власенко, Анатолій Газієв, «Перший діловий».